Я вітаю всіх глядачів Калузького міського телебачення. В ефірі програма «Знайомі незнайомці». І гостем нашої сьогоднішньої програми є член Національної спілки художників України Йосип Кравець. Пане Йосипе, я рада вас вітати в нашій передачі. Скажіть, будь ласка, я знаю, що ваші картини знаходяться не лише в Україні, а й знаходяться за кордоном. І були міжнародні виставки, в яких ви брали участь. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше. Була міжнародна виставка, одна «Карпатський хребет», то років 15 тому. Потім через 10 років я приймав участь у ній. І через 10 років, рівно через 10 років, знову була ж така виставка «Карпатський хребет», і також я участь в ній приймав. Ну і мої малюнки, як ви кажете, де знаходяться, це в приватних колекціях, хто приїде колись купить, то сам комусь дарував тут, що приїжджали з-за границі. Ну і є ще моїх пару малюнків, в місті є один малюнок, Почаївська лавра в місті Палєрмо в Канаді, бо мене попросили з краєзнавчого музею, що там в місті Палєрмо музей Шевченка згорів, і щось дати на тему Шевченка. Я їздив по місцях шевченківських, це я був в Почаєві, в Острозі був я, в Кременці був я, в Кам'янець-Подільську, де Шевченко тут саме ближче до нашої заходу побував. Також був я в місті Горкому, це Нижній Новгород зараз називається, колись був. І Шевченко також був, як заслання їхав, то Катерина II його не пускала до Ленінграду, до Петрограду. Він там затримався на 2 місяці і змалював Печерський монастир. І також я в ті часи намалював цей Печерський монастир. Він над Волгою, дуже гарна споруда, гарний монастир. Ну, така. Ну, а за границею багато моїх малюнків, якщо хтось приїде, купить, вивезе за границю. Тепер були одні знайомі, приїхали до мене, знайомий мій приїхав до мене, хотів подарувати своїм гостям малюнок, і він вибрав Києво-Печерську лавру. Ще намальована в 70-му році. Назвалася «Печерська лавра», а другу картину «Задвірки Печерської лаври». Ну, так. Зрозуміло, що ваші роботи відомі не лише в Україні, а за кордоном. Скажіть, будь ласка, в якому стилі ви працюєте, щоб було зрозуміло нашим глядачам? Малюю в стилі живопису, олією тільки, майже, користуюсь тільки олією, бо тепер інші фарби всякі є, але я, колись було важко купити де-небудь олію, тюбики фарбів, то назбиралося з часом, і я маю її багато запасів з старих часів, як тепер в магазинах вже є, які хочеш тюбики, тоді не було, то скуповувалося, хто знає де, і я тільки олією працюю, олією та й все. Всі мої малюнки виконані в Лії. Серед ваших картин є натюрморти, пейзажі, раніше були портрети. Що переважає і який напрям все ж таки є вашим улюбленим, таким найближчим до серця? От що вам хочеться найбільше часу приділяти саме цьому? Портретів я ще маю декілька, я їх не виставляю, маю пару автопортретів, маю своїх сусідів намальовано пару, але, так сказати, я більше малюю пейзажі, бо портрети не такі, не на такому вищому рівні намальовані, а пейзажі в мене на вищому рівні намальовані. І я дуже люблю малювати Карпати. Я до Карпат, так сказати, якось мене дуже тягне. І дуже гори багато намальовані мною. Багато дуже зим намальовано, бо в зимі більше вільного часу. І я, коли був дешевший бензин, то їздив майже щонеділі чи 2 рази в тиждень в Карпати і все, що я змальовував. Ну, а також малюю дуже багато квітів, бо я не можу пройти на дачі. В мене дружина дуже висаджує, дуже багато квітів. У мене ціла одна частина дачі, одні клумби, одні квіти. І не можу пройти біля них, але малюю і польові квіти, ромашки, всякі дикі такі квіти, які побачу, бо мене якось важко пройти попри них.
Я розумію, що всі ваші картини написані з натури. Ну так, я тільки користуюся з натури. Я дуже люблю бузок малювати. Колись просив, щоб хтось мені дав наламати бузку, а тепер я на дачі маю всі кольори бузку. Білий, фіолетовий, слабенький такий, голубий, і темно-фіолетовий, і ще темніший, і всякі маю. Так що я можу, і то не один, так сказати, корч, а багато кустів тих намальовано. Ой, виросло дуже багато, так що я можу того. Як малюю бузки, так я не малюю 2-3 гілочки, а дуже багато. Як ставлю відро чи вазу, так на низ мушу кидати якийсь груз, бо перекидається той груз. І я намалюю буйні такі квіти, що в мене є натюрморт один намальований, такий величезний, дуже, що там відро перекидалося від них. Ну, так що бузки дуже люблю. Потім соняшники дуже люблю. Цього літа намалював іриси такі жовті з фіолетовими низами, такі. Потім голубі намальовані іриси. Вже виставлялися тепер іриси в Франківську. От, до різдвяної виставки. Які найкрасивіші такі визначні місця ви відвідали, якісь такі відомі, які ви зобразили на своїх картинах, оскільки ви малюєте з натури, ну, можливо, не лише в Україні, а й за її межами, крім вище зазначеного? Ну, я одного часу їздив по Польщі, малював дуже багато в Польщі, в мене є ще багато малюнків з Польщі. З Кракова, Мар'янський костьол, Флоріанська брама. Є ще в мене вони, бо збереглися. Є такі, що вже нема, бо подарував також. Їздили поляки в гості, так подарував. О. Потім їздив я по Росії поїздом туристичним, де малював, починаючи від Ленінграду до Нижнього Новгороду. Це бувший Горкий, Ульяновськ, Старий Новгород, той Новгород, то є Нижній Новгород, то Старий Новгород, просто Псков, Казань, Рязань. І з кожного міста я привозив по малюнку. Як ми їхали в туристичному поїзді, то я навіть в туристичному поїзді було ресторан для нас, бо всі одні туристи в поїзді їхали, то в тому ресторані потім я виставляв свою виставку. Там було 30 з чим-то робіт, що я привіз готових малюнків. От. Мені цікаво, от коли художник починає малювати картину, ну, з натури, тобто він бачить якесь зображення, і тобто ви суто відтворюєте побачене. Тобто, коли починаєте малювати, чи бачите, як картина буде виглядати потім? Чи це буде відображення, ну, можна сказати, майже фотографічне побаченого? Чи ви не знаєте, яка буде картина виглядати по завершенні, і чи ви щось змінюєте? Обов'язково, процес. Обов'язково треба змінити. Не можна всього намалювати, бо буде натуралізм. Зовсім натуралізм – це так, як фотографія. Десь чи стов перед тобою стоїть, чи якісь копичі з боку стоять, або хати з боку, то я собі бачу спереду гарний пейзаж, наприклад, а з боку гарні хати, я їх раз і переставив спереду, що вони мені потрібні, бо то копичку взяв, але ж бачу колір, як її поставити, як це все, я її можу пересунути. А це реалізм. А натуралізм – це я би мусив малювати так, як фотографію. Є такі художники, що так малюють, потім кажуть, там так було, але так не треба відображати. Треба щось своє додати, викинути. Може там дерев або копич 15 штук підряд є. Так не красиво. Може 2-3 намалювати, бо їх ціле поле копич. А треба щось, це буде реалістичний живопис зовсім відображатись таке. Ну а потім вдома ще щось довершую, бачу, що там воно. Задній план, наприклад, ліз наперед, що воно рветься там, то ти його мусиш приглушити, поправити. От такі роботи воно є, все. Але дуже багато такого є, що щось побачиш десь збоку, і ти його туди поставиш, розумієте. Не раз кінь десь пасся збоку, ну я ж коня там подивився туди і коня поставив спереду, що його спереду не було на тому фоні пейзажу, що я його малював, бо пейзаж такий гарний, що таке. От. І є дуже багато місць, що я поїду, наприклад, Карпати, намалюю зиму з цього самого місця, а потім весна в тому самому місці. І воно настільки за кілька років пізніше малював це саме місце, і дивишся, як цікаво побудував я ці всі хатки там,
І потім весною це саме намалювали пізніше вже, через кілька років. Дивишся, ну, рисунок так, що той самий, що це реалістичний живопис, такий, як є. Що я там не видумав щось інше, хоч маєш право там намалювати, що хочеш. От. Є такі малюнки в мене. Повернімося до вашої біографії. Я знаю, що ви народилися в Ярославському районі Львівської області, колись це була Польща, а навчалися ви аж у Московському народному університеті. Яким чином так склалося, що закинуло вас аж звідти і туди? Ну, була операція «Вісла», нас перевезли в 45-му році сюди, батьків моїх перевезли сюди. І я жив і виріс в Ротинщині, село Лопушна. Звідти мене призвали в армію. Після армії я пару років жив у Франківську, а потім прочитав в газеті про нову будову, і там мені важко було жити в Франківську. І я переїхав в Калуш на Калуську ТЕЦ. Дотепер я на Калуській ТЕЦ працюю. А в Московському заочному народному університеті я поступив, коли мені 17 років було. Бо важко було десь в такому інституті вчитися. Мене брат вчився, кінчав нафти і газу Дрогобицький технікум, потім політехнічний інститут у Львові. Треба було брата тягнути, а я вже пішов 18 років на роботу, щоб трошки заробляти гроші. І в 17 років вже поступив в Заочний народний університет, там вчився на факультеті рисунка і живопису. Так сказати, як з книжок пишуть, що факультет рисунка і живопису – самий трудний вид іскусства. Значить, я не малюю, я проти того живопису, там, футуризм, абстракціонізм, розумієте, всякі такі різні видумки. А я малюю оці місця, що можна зараз поїхати і можу показати, що це місце я малював звідси чи звідси, в будь-який час, от, цілком, щоб все збереглося. Коли приїхав я в Калуш, дуже багато малював я малюнків вулиць Калуша, вже тих вулиць нема. Ну, нові побудували. Віз в Калуш починався тут, де сільгосптехніка, як з підірок їхати, була таблиця Калуш на тому роздоріжжі, де біля сільгосптехніки, після підгірок сюди. Ну, от. І це я подарував краєзнавчий наш музей. Ці картини, там ще 17 картин мною подаровані вже кілька років, ну, багато років тому. Там бережуться ці картини про Калуш. Старі картини. Потім малював я колись вулицю Терешкову з тої будинку Лесі Українки, що, ну, бувша вулиця Севастопольська, заліз наверх, він дуже довго будувався і малював вулицю Терешкової догори, зараз вулиця Бендери. Не була будована от ця бібліотека, що в центрі побудована є бібліотека, вона перерізала цю вулицю, а було прямо видно вулицю Терешкову. До гори, до самої гори, з того будинка з даху я малював. Той будинок перебудували, воно перекрили ту вулицю. Це ж була на хреста дорога до гори, аж йшла. Від зараз вулиця Лесі Українки і до гори вулиця Бендери, тож донизу. Мені здається, щоб стати художником, мусить, напевно, в час шкільних років бути якийсь вчитель малювання, який би привив любов. Так, до живопису. Колись я закінчив в своєму селі початкову школу, 4 класи, а потім пішов в сусіднє село Десятирічку, Верхня Липеча, то було село Лопушна, де я виріс. От. Але з маленька любив малювати все, що змальовував, з чогось. От. Раз мені мама позичила в одної сусідки якоїсь такої полячки такі гарні берізки, намальовані якимось польським художником. Я дуже просив, щоб мені позичила, і я відмалював їх. Вони в мене є в гаражі, дотепер ці малюнки два. Це такі були декоративні малюнки, берізки, вода, там лілії ростуть. От. А потім поступив в Верхню Липецьку, пішов в 5 клас вчитися в Верхню Липецьку школу. Там був такий Богдан Іванович, клас викладав малювання, в 5 класі було малювання до 7 класу. Так він нас дуже гарно малював, і він нас водив на натуру, колгоспні ферми, стайні малювати, там вітраки були, бо кожна ферма мала тоді свій вітрак, і ми змальовували, і я дуже гарно малював, так він мене за це завжди ставив хороші мені оцінки, і мені оце дало, що хотілося стати, так сказати, живописним.
розумієте. Ну, це олівцем все ми змальовували тоді, а потім я поступив в Згорщинський народний університет. Треба було кожен місяць здати багато рисунків олівцем, ну, вуглем, рисунків чи пером, чи чим. Робили наброски людей, начерки людей. А другу половину місяця треба було слати малюнки з фарбами. І там тобі консультації світам висилали. І спочатку хвалять, потім гарно критикують, де що не так зроблено. І так я помалу цей. Коли я закінчив заочний народний університет, мав закінчувати, дали мені тему якусь вибрати. Я вибрав тему таку, служив в армії тоді, підготовка вуз. Троє солдатів при настільній лампі в клубі, ну, в читальному залі сидять і підготовлюються поступати в вищий учбовий заклад. Я нарисував цей олівцем ескіз і мав вислати туди. Я вислав цей ескіз і чекаю, коли мені скажуть, чи добре, щоб виконати його в олії вже. Чекав з півроку, а мені приходить зразу диплом, що я закінчив заочний народний університет, і цей ескіз прислали мені, я маю його дотепер. Що не треба було вже в олії виконувати, який олівцем ескіз намалював, такий на півватмана, троє хлопців. Стоять, підготовлюються. Ну, це ж композиція там складена така. Один сидить, другий стоїть. Там спеціально вечірнє таке світло, що я начитався багато, як вечором, які кольори вечором в приміщенні, що там голубих кольорів ніколи нема в приміщенні вечором, бо тільки за вікном можуть бути голубі кольори, а це в приміщенні, значить, теплі, коричневі кольори, і настільна лампа освічувала лиця знизу, такі підсвітки різні. І я це виконав в олівці, і мені прислали диплом, тільки не треба було олією виконувати. Не можу не запитати вас, хто з художників, класиків є для вас, ну, можливо, близький по манері, можливо, ви когось колись намагались наслідувати? Ну, знаєте, я маю цілу, так сказати, колекцію книжок хороших художників, великих, ну, радянських художників, російських художників. От. Іон дуже хороший живописець був такий, потім брати Ткачови, вони ще, напевно, живуть. Потім Кукринікси. Кукринікси – це було Купріянов, Крилов і Ніколай Соколов. Вони дуже в війну малювали багато карикатур. Гітлер про них казав, якби їх зловив, то би розстріляв, бо вони при німці карикатури малювали. Але четвертий, третій том починається живопис їхніх, кожного окремо. І четвертий том – один живопис там є. І вони дуже гарно там такі, ну, в кольорах дуже гарно понамальовано все. От. Так що книжок багато є таких. Потім Шишкін, Левітан – це ж мої, так сказати, куміри такі, що… Вони чудово малювали. З таких я вчився. Потім такі вже радянські художники. Стожаров, Звірков, Федорів, такий, Фьодорів там пише книжка. О, він дуже гарні пейзажі по Підмосков'ї малює така гарна. Ну, в них листаю не раз, дивлюся, як вони прості вибирали речі. Потім Мішков дуже гарні малював малюнки такі, він був, так сказати, відійшов від школи, він кінчав від реклами, тільки починав, але став великим живописцем, мав свою школу власну. От. Ну, багато було художників різних таких. Потім Туржанський, дуже хороший художник Туржанський. І він завжди малював такі розтягнуті картини, довгі. І яку картину не намалює, то на ній десь або якась пару коней, якась десь корова, когути б'ються, чи якась коза, чи кінь лежить. І йому за це присвоїли анімаліста. Анімалісти ті, що малюють тільки тварин. Бо він такі от картини малював. І він в часи війни всіх художників вивозили туди десь на схід з картинами, ну, Узбекистан, туди вивозили, а він не дозволяв з Москви вивозити, майстерня його збирала в Москві.
І ну, це, в книжці все пише. Сам виїхав в Крим, малював Кримські гори в той час війну, але вернувся після війни, зразу помер. От. Ну, дуже гарний анімаліст. От. Пане Йосипе, у вас було 4 персональні виставки обласного значення. За якими критеріями художник може претендувати на персональну виставку? Ви знаєте, я завжди любив відвідувати різні виставки і зайшов в краєзнавчий музей, там була виставка Харченка, такого чудового художника, він дуже гарно малював, жив він в Рожнятові, спочатку коло Рожнятова в селі Небилів, я в нього вдома був, і його виставка була там. Я потім прийшов до будинок народної творчості до Якипчука, він директор був будинку народної творчості, чи я би міг виставку таку зробити, свою персональну. Він каже, будеш мати роботи, щоб зали заповнити, можна зробити. І тоді вони автобусом приїхали до мене в село Шевроготинщину, тоді я ще не був жонатий, не мав квартири, приїхали до мене в Рогатинщину. І старим Варенію, він вже помер, Варенія був 17-го року дня народження, і вибрали мені 130 було робіт, до 130 робіт, 98 робіт, і виставилися в краєзнавчому музеї. Я в 70-му році вже мав після Харченка персональну виставку у Франківську краєзнавчому музеї. Ви член Національної спілки художників України. Так само, за якими принципами стають художники, членами Національної спілки художників? Як стали ваш шлях до цього членства? Ну, щоб попасти в члени Національної спілки художників України, це треба виставлятися на виставках у Києві. В Національній спілці художників України є раз в рік, два рази в рік і три рази в рік. Є всеукраїнські виставки, є декоративно-прикладні, там є, виставляють декоративне мистецтво, є живопис. І я на такі виставки возив картини, там велика комісія, засідає чоловік 25, може всі не прийдуть, але професура, такий професор Горин, професор Химич є, і вони сидять, і ти своїх робіт 2-3 привезеш, і як пройде твоя робота на виставку, значить, треба таких виставок участь приймати, там дуже скоро відсіюють, за якоїсь півхвилини відсіюють. Тільки глянули, як руки підняли, більшість глянути на твою роботу, показують котру, вибрали цю роботу, і тоді вона попала на таку виставку, і треба на таких виставок мати 8. Я після виставки даю справку для вступу в члени Національної спілки художників України. Я таких виставок аж мав 12 таких справок здав. Я не спішив, бо я давно мав такі справки, потім передумав, ну, не мав 8, не мав, але потім думаю, ну, довезу ще і здам такі документи, щоб поступити в члени спілки. І так мене прийняли в члени Національної спілки. Але це велика комісія, дуже важко, там так переживаєш, як на величезному екзамені, бо приїжджаєш поїздом рано, вони приходять аж в 11 годині, а ви записуєтесь, наприклад, Франківська область, вже хтось приїхав раніше, там, ну, Хмельницька область, чи з Одеси, чи з Криму приїхали раніше поїздом, в зошит записуються, хто перший, вони перші проходять, а ми, наприклад, 12 проходимо Франківська область, то так переживаєш, бо бачиш, як сіють роботи, що не знаєш, ну, як перед величезним екзаменом якусь, щоб захиститися. Я знаю, що ви брали участь у багатьох пленерах художників, які, можливо, такі найпрестижніші чи останні, ті, які відвідали ви останнім часом, можете назвати? Знаєте, були в нас в області були дуже багато таких пленерів, колись назвали семінари. Нас в області звільняли нас з підприємства, бо я працював на підприємстві, звільняли нас, і ми тиждень жили в Карпатах. Нас там кормили, потім ще командировочні привозили, і ми там малювали. І був такий один пленер, останні пленери були такі, бо потім ще перестали ті пленери робити, де після Верховини є чорний Черемош і білий Черемош. І село є устя ріки, де сходять ці дві річки докупи, там є якась загата велика, де спускають сплав лісу.
І ми от в одному місці приїхали, нижче того села, і малюємо цей пейзаж, щоб потім намалювати їх бокорашів, як будуть плисти. І в нас там, в мене є фотографії такі, де наш чоловік, напевно, 15, і ми чекаємо на це все. Вже з етюдниками розложеними намальований пейзаж, це є річка, і потім вода велика прибуває більше, бо там пускають велику воду, і вони пливуть одні за другими, розумієте, все. А потім були всеукраїнські пленери в Закарпатті і в Буковелі були. То я був на таких пленерах, де з всієї України вибирають самих кращих художників, по 2-3, по 4. З Харкова дуже гарні художники, з Києва приїжджають, з Одеси, зі Львова приїжджають, ну, з Франківської, з кожної області по пару чоловік. З Тернополя був один, був такий один хлопець. От. Ну, є, з Франківська багато було, чоловік 5. От. І я також був один з Калуша на такій виставці. От. Також був в Закарпатті такий гарний пленер всеукраїнський. От. Це була зима в 2012 році. Дуже було зимно. От. Ну, в одному селі є такий будинок художника, і ми, нас там кормили, обідали, снідали, зимно було. І коли вже 15 градусів морозу, ми якраз збиралися від'їжджати. Ми там були 10 днів. А в Буковелі ми безплатно їздили на гору, на витягах, щоб намалювати щось, нам дозволяли і кормили нас. За це дають нам два полотна. І в Закарпатті, так і в Буковелі, так дають два чистих полотна, що ви малюєте собі малюнки скільки хочеш, а два полотна маєш подарувати для Буковелі. І як було 50 чоловік в Буковелі, значить по два полотна, значить 100 малюнків лишилося для Буковелі. І мені там старша така з Франківського розказувала, навіть в якому готелі моя картина висить. От. Яке визнання для вас, як для художника, було, ну, можливо, найприємнішим? А можливо, ви пам'ятаєте якісь такі слова, які стали такими ключовими, що ви впевнилися, що ви справді маєте талант і хист до малювання, і що ви йдете по правильному шляху? Ну, ви знаєте, чи, що маю хист, ну, я зрозумів, що маю хист, бо малюю дуже давно. І завжди я хлопцям так розказую, так література пише, як багато малюєш, якби намалював, наприклад, 10 малюнків, то 1-2 обов'язково будуть хороші. Ну, може бути і 8 хороших, 2 там якісь трошки гірші, але отакі... Є, і ви кажете, що я впевнений, тому що я участь брав у багатьох виставках недавно. У 10-му році виставлявся персональна виставка в Бережанах. В Бережанах є якось історично якийсь музей такий є. І мене там запросили, бо ми були на пленері в Бережанах, малювали ми художники по вулицях в Бережанах. Я малював вулички, була погода така, то сніг, то дощ, то сонечко. Я 3 малюнки там намалював. І завідувач цього музею ходив, історико-археологічний музей, там є розкопки різні, ну, кусочки з цього всього. Бережани мають дуже гарний краєзнавчий музей. О. І в цьому музеї, цей завідувач того музею побачив, що ми малюємо, запросив нас туди на виставку. Ми, калузькі художники, там виставлялися, потім мене персонально запросив, бо в мене дуже багато архітектурних пам'ятників. В мене є по Україні дуже багато церков змальовано, і в мене було 30 з чим-то малюнків, одні церкви, замки змальовані, і я там виставляв, бо то археологічний музей, і вони запросили таке, щоб така була виставка. От. Я знаю, що ваш син і ваші онуки теж малюють, і донька має якийсь творчий хист. Розкажіть кілька слів про них. Ну, син вже не малює, але дуже гарно малював, виставлявся в Франківську, у мене така... Така збірка є його, коло 40 малюнків, навіть в рамки вставив я їх, коло 40 малюнків, дуже гарно намалював. Він так простіше малював, як я більше виписую квіти, а він так простенько, але в гамі воно трималося дуже добре. Ну, потім перестав малювати, бо робота, діти пішли, то все, от таке, женився. Ну, а то він був ще хлопцем молодим, я його завжди брав з собою, має етюдник, має то все, малював.
Ну, а внуки, знаєте, як діти завжди всі хочуть малювати, малюють. Маленького внука маю Віталій, також дочка каже, що він дуже гарно змальовує всякі малюнки. Тут два внуки сина є, то молодший має хист трошки до малювання такий, що треба, якби воно впертий був, як я був з маленька, що я дуже хотів малювати. Мене ніхто не заставляв, тільки я сам до цього йшов. І... Ну, так я. Можливо, ви пам'ятаєте, скільки ви картин намалювали, чи ви такий облік не ведете? Ви знаєте, зараз колись рахував, так коло 700 малюнків зараз мене бережеться. В двох місцях є такі, головних місцях. Я дуже багато малював. Один час це був такий, ну як виставляли ми виставки, то як ти не намалюєш якусь таку тематичну роботу підприємства, ніби, знаєте, Калуш будується, щось таке, то я малював. Я намалював одну картину, називалася «На новобудови», що збудована Бурштинська ГРЕС, і на горі дорога, на тій дорозі їдуть машини, що вже побудували Бурштинську ГРЕС, і на машинах тих, на кразах, на тягачах, крани, бульдозера, і поїзд, попід дорогу йде поїзд, також на ньому на погруження такі, це все, і я назвав це «На новобудови». Вона експонувалася на всеросійській, всесоюзній художній виставці в Москві, де там експонувалося нас, це була така виставка, що є книжка «Хроніка художнього життя», і там є опубліковано 900 з чим-то творів, і я в тому числі там в списках є, бо це все союзна виставка, що виставлялися на тій виставці зі всіх республік Радянського Союзу. От. І на тій виставці нагородили мене медаллю, грамотою, дипломом, медаллю нагородили з цієї виставки. От. І я багато разів виставлявся в Києві на всеукраїнських виставках, ще при Радянському Союзі, і в Москві багато, багато про це. Література, газети писали, «Труд» писав газета, потім «Молодь України», «Радянська Україна» – це такі великі газети. Обласні завжди про мене писали, я маю цілу збірку газет, біля 100 штук, що про мене від 70-го року завжди щось пишуть. Попереднім питанням я хотіла підвести до наступного. От поясніть мені, глядачам теж, наприклад, ви кажете 700 робіт, і більшість з них, напевно, все ж таки у вас знаходяться. Чи не образливо для художника, що така велика кількість якась лишається непроданою і не знаходиться в якихось колекціях наразі, а стоїть у вас? Як це сприймає художник? Ви знаєте, по-перше, люди мало купують, бо так, як він собі одну купить картину, але як сприймає художник, що я можу про це розказати? Ну, я маю на увазі, чи він відчуває себе трохи деколи незатребуваним, розумієте? Ну, та ні. Ви знаєте, меті. Як Франківськ даєш художній салон картини, то дивишся, там художники багато... слабші ніби художники свої тінять картини, 4 тисячі висить там картина. Я, наприклад, здаю дешевше багато там, але не завжди щось зразу куплять. Є так, що кілька років тому я здав соняшники, за тиждень мені вже дзвонять, вже твої соняшники купили. Тепер пару малюнків я здав, не дуже там, то й вас, біжуть хтось купляти, бо кожен, який щось хотів собі купити, то купив. От минулого року ми у Франківську на виставці в спілці мали картини, і я потім їх з спілки взяв, так прямо мені художники з спілки купили три малюнки. Я їм дешево дуже відпустив, але кожен собі купив, бо хотів кравця мати. І я їм не багато брав, 500 карбончів лише брав. От. А так картини багато дорожчі. Як я вам вже розказав про будови, нову будову, то я багато малював одного часу хімії,
це не будується, це не побудований в дії. Наприклад, вже його нема зовсім, його розвалили, його вже нема. От. Але це в мене є на малюнку відображено, і багато в мене розсіл будується там, наприклад, будівництво як його, полікарбацину. От. Я там колись був головний парторг Кондратенко і зампарторга Парилиха Марія була, і вони мене запрошували до себе на хімію, щоб я прийшов в стецу працювати до них, щоб малювати їхню хімію. Ну, я відмовився, як я на теці мав вже квартиру отримати тоді. От. Запрошували до мене, бо їх вони мали чили художників, чили бюро було, 5 чоловік, бюро естетики було. Ну, але вони займалися оформлюванням хімії, там лозини малювали, пано. Але з натури цього новобудов не малювали. Як я будівництво хімії, що люди йдуть, будують, крани підіймають, там всякі колони туди-сюди, отаке. От. А малюнків, що багато бережеться, тому що є такі малюнки, що я й не хочу продавати, які я в Києві виставляю на такій виставці, на таких виставках ще такою комісією оцінено, то я просто їх бережу для себе. Ну а так, хто мене знає, подзвонить, я його заведу в ці місця, де маю картини, вибирай собі і купить. Так в нас, знаєте, люди мало розуміють картин, ліпше, особливо Калуш, якби у Львові це було, або у Франківську, там більше інтелігенції, знають картини, знають все. От. Є такі, що дуже просять малесеньку намалювати, йому намалюю, подарую безплатно. От. Ви трохи випередили моє наступне запитання. Я хотіла запитати, чи бувають у вас якісь такі миті, от, наприклад, що людина хоче купити вашу картину, але ви бачите, що вона ну, насправді не розуміє, який смисл, зміст ви в неї вклали, а просто бере, щоб повісити на стіні і казати, от там то кравець, справжній художник намалював і в такому якомусь ракурсі. Що навіть деколи кажуть, деякі художники не хочуть продавати свої картини таким людям, які ну, достатньо не розуміють, не цінують вкладу роботи. Ну, то не можна сказати, що він не розуміє. Є прості люди, зовсім прості, що він не має нікого зв'язку з мистецтвом, але ж він любить це, кохається, він ходить по горах пішки, і він в мене замаляє одну роботу. Потім каже, намалюй мені ще, намалюй йому гарне літо, потім намалюй мені ще осмолоду, просить. Я йому намалював, і я їх дуже поважаю за це, що вони збирають таку колекцію, люблять мене і бережуть на стінах. Є, наприклад, хлопець один такий, що завжди якісь має ліві гроші, приїде до мене і купить собі невеличку роботу, малюнок такий невеличкий. І він просто таки дає пару рублів, щоб було хоч на полотно. А я йому даю той малюнок, бо він дуже мене поважає і шанує мої малюнки і таке. Зрозуміло. Я би хотіла запитати, поза малюванням, живописом, у вас є ще якесь хобі, якась улюблена справа? Ну, дача. Дача. На дачі мене, я дачі не дуже люблю, ліпше щось будувати там. В мене переплетені ці плоти, як з лози переплетені, це з ліщини переплетені, там глечки на плоті є, там це все. Ну, а квітами, грядками займається дружина. Значить, в мене є дві дачі вкупі моїх, бо сусідів купив. Я дачу, так маю 24 сотих, 12-12, то одна дача, посаджені одні клумби, квіти, лавки на території дачі, сосни ростуть, берізки ростуть, червона гробина росте, попід дачу, попід сосни їжаки, правда, штучні, гриби. Ну, це заслуга моєї дружини. Дід Панас стоїть з таких дерев, зложених з пеньків. От. На веранді на дачі баба Яга в борщі стоїть з мітлою, з настоящою, якби зняти, так отаке є. Так що хобі, таке хобі, як сказати, в городі я не люблю його, а квітів дуже люблю, бо все, що я змалюю з них, соняшки, вже не треба мені десь когось просити, щоб мені дав гілку буску десь з села привіз, а я вже своє все маю. Так що.
І на завершення, пане Йосипе, я хотіла запитати. От у вас було 4 персональні виставки. Ви є членом Національної спілки художників України. Здавалось би, що вже отримане якесь визнання, якийсь певний рівень. Що би ще хотіти художникові? От які ще ваші якісь подальші задуми, надії, плани? Може, ви можете поділитися з глядачами? Зараз розкажу. У мене було не тільки 4 персональних виставки. У мене було 4 виставки персональних в області. 3 в краєзнавчому музеї, 1 в будинку народної творчості. А в Калуші були, як було Калузький ТЕЦ, 25 років була персональна виставка. В Бурштині мене була персональна виставка. В цьому була, в Коломиї була персональна виставка в мене. Ну, в Бережанах, я говорив, це персональні виставки були такі. От. Як ви кажете, що всього досяг, ну, завжди хочеться ще багато намалювати. Вже життя коротке, вже вік великий, років багато, але хочеться ще багато намалювати, бо, ну, щоб залишити дітям, внукам, може, хтось буде шанувати мене, син дуже шанує мої малюнки, ну, щоб ще щось залишилося людям. От. Пане Йосипе, я вам щиро дякую за розмову. Я нагадаю, що нашим сьогоднішнім гостем передачі «Знайомі незнайомці» був член Національної спілки художників України Йосип Кравець. З вами була Віра Голубовська. До зустрічі!